23 серпня о 13-й годині на театральному майдані планують відкрити пам'ятник Незалежності України. Далі покласти квіти до пам'ятників та пам'ятних знаків Тарасу Шевченку, Ярославу Стецьку, Ярослава Стецько, В'ячеславу Чорноволу та Степану Бандері. О 14:30 в Домі Перемога виступатиме Український народний хор імені Івана Кобилянського, а в 15-й в кінотеатрі імені Франка покажуть фільми про Тернопіль. Святкування 23 серпня закінчиться відкриттям фонтанів о 19-й та урочистими зборами у драмтеатрі. Щодо 24 числа, то з 10 години всі спортивні ігри, дитячі забави відбуваються на театральному майдані. На театральному майдані буде зараз узгоджуватися виставка автомобілів. Це не ретроавтомобілі, а ті автомобілі, які є для продажу в місті Тернополі. Це чемпіонат з аквабайку, вже 14:30 на набережній можна дивитися, це родзинка цього святкування, перше таке проводиться в Тернополі. Всіх хотів би запросити в Український дім 24 числа на першу виставку нашої юної фотомайстрині, їй всього-навсього 17 років. От, «Стіна, що оживає» – це виставка Валентини Головань. 24 серпня о 15-й годині у парку Шевченка буде майстер-клас приготування українського борщу. Далі урочистості продовжаться на співочому полі. Там відбудеться концерт «Боже, Україну бережи» за участі гурту «Полюси» Уляни Воробей, народної артистки України Тетяни Горобець та народного артиста України Тараса Петрененка. У суботу, 25 серпня, о 6-й ранку стартуватиме фестиваль з повітроплавання. На театральному майдані о 14-й годині концерт та дефіле оркестрів Західної України. О 19-й урочисто відкриють міжнародний чемпіонат з водномоторного спорту на набережній Тернопільського ставу. Спеціальний гість – гурт «Скрябін». 25 серпня у Тернополі планують провести лазерно-проекційне шоу. 26 серпня – свято Тернопільського замку. На співочому полі відбудеться свято народного танцю за участю хореографічних колективів регіонального фестивалю «Червона калина». Спеціальний гість – танцювальний колектив Томаша Міха, Центру культури міста Хожу в Польща. О 18:30 на набережній ставу відкриють алею чемпіонів. 27 число – робочий день, але той робочий день о 17 має таку здатність завершуватися. І от 17:00 ми всіх запрошуємо до пам'ятника Франка, де відбувається традиційне літературне читання, присвячене 152-й річниці з дня народження Франка. І староміщанські фантазії – це дійство по відкритті вулиці Валовій. От. Так, отут якраз ми побачимо з вами театр на ходулях знаменитий Євпаторійський. Отут я хотів би, щоб був такий маленький вернісаж живих скульптур, так як ото люди бачать в Римі, там в Франції. Ну, за кордоном це є вже практика, а в нас ще в Тернополі їх не було. 28 серпня святкування розпочнеться урочистою літургією в храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Біля катедри погасять марку Йосифа Сліпого. Серед інших заходів на співочому полі відбуватиметься святковий концерт «Пісня єднає народи». Спеціальні гості – Вахтанг Кікабідзе та Степан Гіга.